Як діти до школи? Парламентарії повернулися до роботи після канікул. Терор у Криму. Окупанти знову обшукують і затримують татар. І рекордна інфляція. Турецька ліра впала до найнижчої за 15 років позначки. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Огляньмо головні новини першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські бойовики продовжують порушувати шкільне перемир'я, про яке домовилися сторони у Мінську. За добу ворог здійснив 20 обстрілів, двох українських бійців поранено. Окупанти цілили по позиціях у районі Донецька та на Приазов'ї. 6 атак зафіксовано вже сьогодні. Наші військовики мусили відкривати вогонь у відповідь. Розвідка повідомила про двох знищених найманців. Поновили бойовики обстріли і на Приморському напрямі, де донедавна було порівняно спокійно. Докладніше з передової наші кореспонденти. Попри шкільне перемир'я, ситуація на сході країни за минулу добу лише погіршилась. Говорять, вроді вони залазили, навіть гранати бросали. Ну, питались, да. Ні, ну так просто, що тут же зліва ще стоять пацани, іноді просматриваєш нас. Перекриває, да, план. Да. Супротивник тут системно і з різних напрямків обстрілює українські укріплення. При цьому постійно змінює вогневі позиції. Через спекотну погоду, яка попри початок осені стоїть на Донбасі, тут постійно виникають пожежі. І цим активно користуються бойовики. Війна підпалів. Під час того, як противник обстрілює запалювальними засобами нашої території, виникає пожежа на ВОПах, ми виходимо її гасити. І в цей час починає працювати снайпер. А це вже позиції біля так званого Бахмутського шляху, що за Лисичанськом. Навкруги вирви від снарядів заборонених калібрів. Це результати ворожих обстрілів минулого тижня. Тут багато розривів з різних калібрів. Є і 120-й міномет, і танк, і 152-й калібр прилітав. Від початку шкільного перемир'я ситуація тут дещо стабілізувалася. Бойовики перестали використовувати важке озброєння. Проте щоночі українських солдатів вороги обстрілюють із кулеметів та гранатометів. Вони постійно веде провокаційні дії. Тобто, особливо вночі, як тільки починає темніти. Все можливе, щоб наші відповідали їм в умовах перемир'я. Одним із плюсів останніх тижнів стало покращення роботи спостерігачів ОБСЄ. Вони змогли потрапити в ті райони непідконтрольної території, куди раніше їх не пускали. Зафіксували нові факти порушення бойовиками домовленостей про відведення великих калібрів та інших бойових машин. Вжитими заходами ми зараз спостерігаємо, що СММ ОБСЄ вперше зареєстрували перетин російської колони українського кордону. СММ ОБСЄ воно не фіксувало збільшення. Це звичайна зброя, просто і знайшли врешті-решт. Наразі через активне розповсюдження бойовиками інформації про можливу ескалацію на фронті із 14 вересня об'єднані сили приведені у підвищену боєготовність. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Антон Чиженка. Новини телеканал «Інтер». Масштабні військові міжнародні навчання «Rapid Trident 2018» тривають на Яворівському полігоні. Участь у вишколі, який триватиме до 15 вересня, беруть 2200 військових із 14 країн. Докладніше про маневри Галина Якушко. Двоє українських військових піднімають жовто-блакитний стяг над Центром миротворчості та безпеки на Яворівському полігоні. Слідом за ним здіймається і прапор США. Так урочисто розпочинаються міжнародні навчання України та НАТО «Швидкий тризуб». Американець Томас Бентлі у святковому капелюсі привіз його із Теннесі, каже, такий є лише у кавалеристів, та й то не у всіх. Це кавалерійський капелюх, зверху вказане моє звання. Далі емблема кавалерійського полку і золота стрічка, яка вказує на те, що я офіцер. Це традиція, наші військові носили такі ще століття тому. Вступне слово за Марій Йованович, посол США в Україні, каже, Америка разом з Україною боротиметься за відновлення її суверенітету і територіальної цілісності. Від початку конфлікту США надали понад 2 мільярди доларів на безпекову допомогу. І українські воїни-солдати ефективно використовують цю допомогу, коли дають відсіч одному із найнебезпечніших супротивників у світі. Американці, канадці, британці, литовці та військові із ще десятка країн-учасниць НАТО приїхали в Україну працювати інструкторами. Їх близько 8 сотень. Вони тренуватимуть захисників Світлодарської дуги, 54-ту, окрему механізовану бригаду. Навчатимуть тактики ведення бою, бойового злагодження та тактичної медицини. Усе за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Метою даного навчання є набуття спроможності підрозділами Збройних сил України
інших військових формувань щодо виконання спільних бойових завдань з підрозділами країн-членів та партнерів НАТО у виконанні завдань в міжнародних операціях. Це визначна можливість для країн-союзників та партнерів пліч-опліч працювати з українськими вояками і поділитися своїми навичками. Ми також зацікавлені робити з найціннішого ресурсу України, її людей, найкращих професіоналів, якими вони тільки можуть стати. Навчання триватимуть 2 тижні. Набутий досвід, кажуть українські військові, зможуть використовувати на фронті на Донбасі. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. Прикордонники РФ затримали у Чорному морі українське рибальське судно ЯОД-2105. 4 членів екіпажу нині перебувають на прикордонній заставі у Севастополі, так повідомила Нацполіція Криму, яка базується в Одесі. Громадян України незаконно затримали ще 28 серпня, але російська сторона заявила про це лише напередодні. У поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Ну а тим часом в окупованому Криму чергова хвиля обшуків і затримань татар-активістів. Сьогодні вранці ФСБшники вдерлися до помешкання Марлена Мустафаєва у селищі Кам'янка. Самого чоловіка забрали до головного управління поліції. Крім того, обшуки проводять у помешканні Зареми Кулематової, матері затриманого кримсько-татарського активіста. Її викрали просто з парку, де жінка прибирала такі громадські роботи, її присудив російський суд за образу поліцейського. Рідні Зареми довго не могли встановити, куди саме її забрали. За кілька годин з'ясувалося, що жінку відвезли у Старий Крим на обшук до помешкання ще одного кримсько-татарського активіста та мецената Абдули Якубова. Щойно стало відомо, що затримали також чоловіка Зареми, Закія та їхню доньку. Федеральний канцлер Австрії Себастіан Курц з офіційним візитом в Україні. У ці хвилини розпочинається його брифінг спільно із президентом України Петром Порошенком. У ході зустрічі політики обговорять двосторонні відносини між державами, а також відносини між Україною та Євросоюзом з огляду на нинішнє головування Австрії в Раді ЄС. Очікувана також розмова щодо санкційної політики Євросоюзу. Ну, а єдність навколо санкцій країни ЄС зможуть показати вже завтра. За даними кореспондента Радіо Свобода в Брюсселі Рікарда Йозвека, у Євросоюзі вирішили ще на півроку подовжити індивідуальні обмеження проти російських політиків та компаній, причетних до порушення територіальної цілісності України. Європейські дипломати продовжили санкції на 6 місяців. Про це офіційно буде оголошено в середу. Продовжили вони їх проти депутатів з Росії і сепаратистів на Донбасі і в Криму. Всього 154 людини і 44 організації. Дипломати ЄС підкреслюють, що з боку Росії не було виконано вимог для зняття санкцій. Ну і далі повертаємося знову до Києва, де голова Верховної Ради Андрій Парубій сьогодні відкрив роботу 9-ї сесії 8-го скликання. На урочистій церемонії були присутні прем'єр-міністр Володимир Гройсман та члени Кабінету міністрів, представники судової гілки влади та іноземні посли. У сесійній залі Верховної Ради працює моя колега Ксенія Барвіненко. Вона зараз на зв'язку. Ксенія, добрий день. Тож, які плани у нардепів після повернення з літніх вакацій? Вітаю, Олексію. Новий політичний сезон стартував у Верховній Раді. На перше засідання з'явились 375 народних депутатів. Голова Верховної Ради Андрій Парубій перед початком засідання розповів про основні завдання парламенту цієї осені. Зокрема, зазначив, що цієї сесії нардепи мають підготувати зміни до Конституції. Євроатлантичний вибір для України є ключовим. Ми повинні дати і змістовну відповідь, але повинні дати відповідь і по формі. Тому я наголошую, що я підтримую пропозиції, щоб ми закріпили євроатлантичний напрям в Конституції України. Виступив і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він наголосив на необхідності своєчасного прийняття бюджету України. І ще одне питання, яке є надзвичайно важливим, я би не хотів, щоб воно стало заручником майбутніх виборів. Це питання національного бюджету, державного бюджету країни. Він має бути збалансований, він має бути справедливий і він має бути реалістичний. Тому що за кожну цифру ми будемо нести з вами відповідальність.
Серед ключових питань на порядку денному – це, звичайно, підготовка до виборів. Нардепи планують внести зміни до Виборчого кодексу. Документ має понад 4 тисячі правок. Зараз всі зауваження знаходяться на розгляді у профільному комітеті. Винести проект під купол до розгляду планують уже в жовтні. Також депутати спробують знову взятись за оновлення складу Центрвиборчкому. Влітку парламент провалив оновлення складу ЦВК, незважаючи на чітку позицію нашої фракції. Тому слід якнайшвидше оновити склад Центрвиборчкому, а також призначити суддів Конституційного суду. Також депутати вкотре планують взятись за зняття недоторканності. Ось такий план роботи у депутатів цієї сесії. А зараз нардепи взялись за розгляд сьогоднішнього порядку денного. Зокрема, це питання інтелектуальної власності та захисту авторських прав. Олексію? Ксенія, дякую вам. Нагадаю, що на прямому зв'язку із парламентом була Ксенія Барвіненко. Вона розповідала про відкриття 9-ї сесії Верховної Ради 8-го скликання. Продовжуємо випуск. Саморобний пристрій підірвали цієї ночі у Харкові. Постраждав 30-річний чоловік. Його з осколковими пораненнями доправили до лікарні. Як повідомили у поліції, на Жасминовому бульварі біля житлової багатоповерхівки невідомий жбурнув вибуховий предмет. Зломисника затримали. Ним виявився 33-річний уродженець Луганської області. Про причини поки що не повідомляють. Справу кваліфікували за статтею «Хуліганство». Четверо рятувальників постраждали під час пожежі в Одесі. Напередодні ввечері там вогонь спалахнув на одній зі станцій технічного обслуговування. Полум'я охопило понад 200 квадратних метрів. Під час гасіння сталося кілька вибухів, детонували газові балони. І з полум'ям боролися понад півсотні надзвичайників. Причини займання досі встановлюють. Перша ланка газодимозахисної служби, яка зайшла у приміщення, була завалена елементами конструкції будівлі. Виникло декілька вибухів. Природа вибухів наразі встановлюється. Київ потрапив до топ-15 міст найпривабливіших для фотографів. Перелік складали на основі зображень популярного фотостоку. І столиця України у ньому на наступній позиції після Сінгапуру. Очолив список міст, які найчастіше фотографують Нью-Йорк. За ним ідуть Лондон, Бангкок, Париж, Москва, Рим, Лос-Анджелес, Венеція та Барселона. А щодо Києва, упорядники рейтингу зауважили, унікальним об'єктом українську столицю роблять, зокрема, річка Дніпро та архітектурні пам'ятки, частина з яких найпривабливіші в Європі. Новий навчальний рік у новому форматі. В деяких столичних школах відійшли від традиційного святкування Дня знань. Замість лінійок було живе спілкування, замість урочистих промов – розвивальні ігри, а замість парт подекуди з'явилися подушки. Як починали навчання цьогоріч, розкаже Іванна Ілліна. Вона мріє бути діджеєм та провести вечірку на місяці, а ще хоче стати міністром екології або ж президентом. Своїми амбітними мріями шестикласниця Яна першого навчального дня ділиться із однокласниками. Адже замість довгих урочистостей у них неформальна бесіда. Від оновленого формату уроку дівчина у захваті. Лінійки, які зараз створились, ну ті, які вже зараз проходять, вони роблять дітей більш відкритими один до одного. Мені здається, що такі лінійки були б дуже доречними у всіх школах, не тільки у нашій. Теперішні лінійки дуже подобаються. Це щось нове, щось цікаве. У Київській гімназії східних мов лінійки у такій формі не новизна, кажуть вчителі. Адже практикувати нинішні нововведення розпочали ще минулоріч. Це цілий рік. Ми разом проводили дуже цікаві заходи, неймовірно. Це були незвичайні уроки, це були майстер-класи. Тобто діти не вперше знайомі з такою атмосферою. Comedy Woman ми робили у класі і квест. На уроках у нас були уроки типу сторітелінг. Дітям дуже було цікаво, коли мама розповідала урок математики, коли тато, наприклад, приходив і проводив урок китайської мови. Діти фактично заставили нас не залишатися в старих моделях. Вони захотіли чогось цікавого, незвичайного, і ми це підтримали.
Нині ж планів у керівництва закладу побільшало. Змінити мають намір не лише формат уроків, а й оновити методику та процес викладання. І хоча для перших та 11 класів офіційну частину святкування лишили такою, як раніше, усі інші школярі проходять квести, інтерактиви та спілкуються. Такі нововведення підтримують і батьки. Згадую свої лінійки завжди на 1 вересня. І не дивлячись на те, що я навчався в дуже хорошій школі, у мене класні вчителі були, з якими я до сих пір спілкуюся. Це було завжди дуже сумно. Тут це дуже класно, тому що це формат постійного спілкування, комунікації з дітьми. Вони не просто сидять, дивляться, вони є активними учасниками цього дійства. Тому для мене це надзвичайно цікаво. Повертатись до повноцінних лінійок у цій школі не збираються. Обіцяють, попереду на школярів чекає ще багато нового та корисного. Іванна Ілліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Нової школи терміново потребує село Цепцевичі на Рівненщині. Стара будівля не здатна вмістити навіть третини всіх учнів. Вони навчаються у кілька змін до пізнього вечора. Батьки протестують, вимагають нової будівлі. Тож, чи почули їх, дізнавалися мої колеги. На свято першого дзвоника до місцевої школи прийшли чи не всі мешканці. Село Цепцевичі – рекордсмен в Україні з народжуваності. Щороку тут на світ з'являється близько сотні малюків. Тож практично у кожній родині є школярики. Зараз у мене в перший клас іду двоє діток, бо двойнятки. Четверо буде в першу зміну, а двоє в другу зміну. Місцева школа замала для села, розрахована на 240 учнів, а на уроки ходять понад 700. Аби всіх розмістити, довелося навіть забрати приміщення дитсадка. Та й то не вихід. Заклад працює практично цілодобово. Восьмий розклад дзвінків. Починаються уроки о 8-й годині, закінчується о 8:40. В другу зміну ходять Дарина і Антон. Вони приходять пів дев'ятої, без 15:09. Треба було виходити до школи, бо ми далеко йшли від школи, щоб зустріти, бо то ж село, 1,5 кілометри нам. Замала та ще й аварійна. Одноповерховому приміщенню понад 60 років. Тут протікає стеля, сиплеться штукатурка. Батьки десятки років просять збудувати нову школу. Ми неодноразово просили, зверталися. Ми минулий рік навіть не пускали дітей до школи. І якщо до нас не дослухаються і ніхто не буде приймати такі кроки, ми також будемо діяти таким методом. Після таких протестів батьків чиновники провели тендер. Знайшлася фірма, яка може звести навчальний заклад за 40 мільйонів гривень. Та роботи так і не почалися. Коли прийшлося будувати вже школу, почали будувати котельню. А потім у січні місяці він взагалі відмовився будувати школу. І це пішло, весь процес пішов по другому колу. Завершилося коригування проектно-кошторисної документації, тому на це було виділено кошти з місцевого бюджету, вони вже були оплачені. Проектно-кошторисна документація направлена в управління капітального будівництва для проведення тендерної процедури. Тепер знову обиратимуть підрядника. Інформація про оголошення нового тендера на сайті «Прозоро». Цього разу роботи оцінили у понад 115 мільйонів гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Йдемо далі. Спростити візові правила для іноземних студентів закликали лідери британських університетів. Йдеться про надання дозволу іноземцям залишатися в країні та працювати протягом 2 років після закінчення навчання. Для цього слід внести зміни до британської візової системи. Інакше, певне, тамтешнє керівництво студенти обиратимуть для отримання освіти інші країни зі сприятливішими умовами, такі як Сполучені Штати, Канада чи Австралія. Ну а відтак, економіка Британії може щороку втрачати до 26 мільярдів фунтів стерлінгів, що, зокрема, забезпечує понад 200 тисяч робочих місць. Свої рекомендації стосовно ситуації британському урядові надасть консультативний комітет з міграції вже цього місяця. На захід Японії налетів тайфун Джебі, найпотужніший за останню чверть століття. Швидкість вітру сягає понад 200 кілометрів за годину. Скасовано 600 авіарейсів, не працюють школи та дитячі садки. Закриті бізнес-установи. До евакуації готуються щонайменше 300 тисяч жителів узбережних районів. Для них уже облаштували тимчасові прихистки. Про жертви руйнування поки що не повідомляють. 9 людей загинули, ще 3 зникли безвісти внаслідок повені у в'єтнамській провінції Тханьхуа. На півночі та у центрі країни кілька днів не щухали зливи. Найбільше від негоди потерпають 4 північні провінції В'єтнаму. Там велика вода призвела також до численних зсувів ґрунту. Стихія зруйнувала майже 400 будинків, а у райони лиха відрядили рятувальників.
Недбалість, яка спустошує, стали відомі подробиці пожежі у Ріо-де-Жанейро, що завдало непоправної шкоди світовій культурній спадщині. Там, нагадаю, дощенто згорів найстаріший музей Бразилії разом з експонатами, зібраними за два століття. Деталі цієї трагедії у сюжеті Аліси Орлової. Численні артефакти зі стародавнього Єгипту, твори греко-римського мистецтва та інших культур. Найдавніший у Південній Америці людський скелет віком 12 тисяч років. Уціліла під час виверження Везувію римська фреска з Помпей, кістяки динозаврів, метеорит. Це лише незначна частина експонатів, які зберігалися у Національному музеї Бразилії у Ріо-де-Жанейро. Загалом вже їх понад 20 мільйонів. Було. Утім, проти ночі у понеділок усі вони згоріли ущент. Мені здається, це все страшний сон. Сьогодні я лягла спати з надією, що коли прокинуся, усе це виявиться неправдою, просто нічним жахіттям. Будівля зайнялася у неділю близько 19:30 за місцевим часом, уже коли музей зачинили. На той момент там не було нікого, окрім кількох охоронців. Вони встигли вибігти. Приборкували вогонь 80 пожежників. Утім, до гасіння змогли приступити тільки через 40 хвилин. Два пожежних гідранти виявилися непридатними, тож воду довелося брати з озера неподалік. Відтак, локалізувати пожежу вдалося тільки зранку. Тому врятувати пощастило небагато. До ліквідації наслідків пожежі ми будемо залучати працівників музею. Хто знає, можливо, нам вдасться врятувати бодай якісь деталі, які мають велику історичну цінність. Що спричинило пожежу, з'ясовують правоохоронці, але основною причиною вже назвали роки недбалості. До того ж, кілька років тому влада різко скоротила бюджет, який виділявся на потреби музею. Цього року він, до речі, відзначив 200-річний ювілей. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Допомогти відновити бразильський історичний музей взялася Франція. У своєму твіттер-аккаунті президент Еммануель Макрон назвав пожежу трагедією. Цитую, «На попіл перетворилася історія країни та світу, їхня пам'ять». Він пообіцяв відрядити до Бразилії команду французьких фахівців, аби на місці оцінити масштаб катастрофи та допомогти з відбудовою музею. Чи передбачає допомога також фінансове сприяння, Макрон не уточнив. Через торговельну війну зі Сполученими Штатами інфляція в Туреччині б'є рекорди. Вона вже сягнула майже 18%. Це найвищий показник за останні 15 років. Найбільше подорожчав транспорт на понад 27%, а також харчі і алкоголь майже на 20%. Нагадаю, у серпні Вашингтон запровадив санкції проти двох міністрів Туреччини, вимагаючи звільнити утримуваного в країні американського пастора Ендрю Бренсона. Ну а пізніше збільшив мита на турецьку сталь та алюміній. В цьому тлі ліра за кілька днів упала на 25%. Центробанк Туреччини розгляне питання, як стримати інфляцію на засіданні 13 вересня. Уряд Німеччини схвалив рішення про створення агенції з кібербезпеки, аби посилити захист країни. За зразок візьмуть відповідні державні агенції США та Ізраїлю. Нову організацію спільно очолять міністр оборони та внутрішніх справ. Уже найближчим часом німецький парламент має затвердити завдання відомства та його фінансування. Йдеться про 200 мільйонів євро на перші 3 роки. Планують, що агенція запрацює вже наступного року. У німецькому місті Хемніц, де упродовж останнього тижня тривають акції проти мігрантів, відбувся рок-концерт, присвячений боротьбі з расизмом та ксенофобією. За попередніми підрахунками, його відвідали близько 30 тисяч людей. Захід влаштували на противагу антимігрантським демонстраціям. Вони спалахнули у місті після того, як 26 серпня на святі вбили 35-річного німця. За підозрою скоєні цього злочину затримали іракця та сирійця. Відтоді жителі Хемніца розділилися на два табори – праворадикалів та антирасистів. Цими вихідними вони одночасно влаштували демонстрації. Все, що зараз відбувається, абсолютно фантастично. Ми, як жителі Хемніца, маємо продемонструвати, що наше місто відкрите для будь-кого. І що не усі підтримують те, що коїться тут цими днями.
Герцогиня Кембриджська – наймодніша у королівській родині. Згідно зі звітом однієї з інтернет-компаній, саме на неї найчастіше орієнтуються британці, обираючи одяг. Торік найбільший попит був на пальта для вагітних, як у Кейт. Цьогоріч справжній ажіотаж викликала червона сукня, у якій Кейт була з новонародженим принцем Луї. На другому місці серед наймодніших – дружина принца Гаррі Меган. На третьому – дочка Кейт і принца Вільяма Шарлотта. Четверте місце посів Шарлоттин брат принц Джордж. На п'ятому – Єлизавета II. Її наслідують, обираючи броші. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.